Мої вітання, шановні друзі, мене звати Василь Пихньов, ви на Фабриці Новин. Ми оглядаємо карту бойових дій станом на ранок 3 лютого, це субота. Підбиваємо підсумки минулої доби. Ви обов'язково підпишіться на нас, також ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і ставайте нашими спонсорами. Отже, я хочу розпочати, знаєте, із такого дуже дитячого і дуже приємного в якійсь мірі. Адже наші бійці показали ось такі фото, як вони на позиціях поблизу Куп'янська, 500 метрів до передової, уявіть собі, Куп'янський ліс або Дворічанський ліс його ще називають. Вони катаються на санях. І навіть, ну, по-хорошому, по-доброму, так, по-дитячому трішечки падають, радіють тому, знайшли ось такі санки. І, чесно кажучи, це такий дуже милий момент, з якого хочеться почати сьогоднішній огляд, тим паче субота ранок. Чому б не почати його трішечки із доброти? Адже там, на Куп'янщині, зараз надзвичайно складна ситуація. Власне, цей ліс, про який от якраз я розповідаю, це Дворічанський ліс, він на південь від населеного пункту Дворічне і нижче геть до самого Куп'янська, фактично, що простягається, ось все це є Дворічанським лісом. Більшу частину його вже зайняли росіяни, це такі населені пункти, як Масютівка та Лиман Перший, і саме у межах цього лісу росіяни зараз тиснуть на західних околицях Сіньківки. Даних про те, що у них є просування, немає, наразі можна говорити, що їх зупинено, але тиск неймовірно шалений. От просто дуже шалений, ворог постійно нарощує тут свої просування, свої спроби, принаймні, просування. Зараз йдеться про те, що сіра зона звузилася буквально таки до 300 метрів, кажуть наші бійці, ось тут у районі саме Куп'янська. Ілля Євлаш, речник східного угруповання військ, повідомив, що саме на Куп'янському напрямку ворог зараз тримає 40 тисяч особового складу, а давайте, що таке у нас Куп'янський напрямок. Це фактично, що починаючи від самого кордону, продовжуючи ось цими ділянками фронту і завершуючи десь приблизно, скажімо так, під Макіївкою, ну, Новоєгорівкою, тут десь, напевно, що далі починається Лиманський. Так ось, на цій ділянці ворог тримає 40 тисяч особового складу, більше як 500 танків, 650 бойових броньованих машин і ще 150 одиниць реактивних систем залпового вогню. Ну, це дуже навіть потужно, якщо навіть не кількісно чисельно за особовим складом 40 тисяч, так, то от 500 танків і особливо 650 бойових броньованих машин і 430 артсистем, та, ще раз виходить, повторюю, і 1500 РСЗВ, а 1500 РСЗВ, це направду дуже багато. Саме такого технічного оснащення, ну тут воно не дивно, чому таке технічне оснащення, тому що дуже близько до Російської Федерації. Постачати з тієї ж Білгородської області вкрай вигідно, скажімо так, для окупантів. Свої наступальні операції вони проводять не лише на Куп'янщині, в районі Куп'янська-Сеньківки, але, звісно, що і в межах ось цього виступу, котрий тут був сформований, насамперед йдеться про населений пункт Табаєвка. Той же Євлаш переконує, що Табаєвка зараз не під ворогом, а це радше сіра зона, і тут зараз тривають контрбатарейні дуелі, артилерійські дуелі. Однак, я ще раз наголошую, Євлаш запевняє, що цей населений пункт не перебуває під контролем окупантів. До речі, по цьому північному напрямку варто і сказати декілька слів з вуст, які були промовлені полковником Збройних сил України Анатолієм Штефаном. Він відповідальний при Генеральному штабі, він, скажімо так, за інформаційний напрямок. І він по командуванню «Північ» дуже багато інформації дає. Так ось, він учора буквально повідомив, що у Брянську була ліквідована група співробітників ФСБ Російської Федерації, яка проходила формування для участі в бойових діях на території нашої держави. Ну, тобто там якийсь очевидь, я так розумію, багато деталей немає від Штефана з позивним Штірліц. Так от, багато новин, точніше деталей, багато інформації від нього немає. Він лише сухо повідомляє цю інформацію про те, що ліквідована група співробітників ФСБ, у кількості 18 співробітників загинули і ще двоє 300. Ну, тобто 20 ФСБшників на Брянщині, безпосередньо в районі міста Брянськ,
були просто ліквідовані нашими диверсійно-розвідувальними групами. У той же час, до речі, я так само хочу сказати, що от мене є достовірні дані, адже хороші знайомі, як то кажуть, служать на Сумщині, кажуть, що тут ситуація далека від ідеалу, ну, або комусь їх здається, що немає ніяких бойових дій, або що. Дуже багато диверсійних груп, направду, заходить на Сумщину з боку російського кордону. Ну, Сумщина більше, не лише на самі Суми, скажімо так, а на Сумщину – території тієї ж Брянщини, тому тут на півночі і прикордонники наші ведуть доволі такі серйозні бої, можливо, вони не настільки там бронетанкові там або що, але саме піхотні диверсійні групи, які заходять у тили, ось це якраз таки є найбільшою загрозою північного напрямку. Саме ось цим і пояснюється, чому там нам потрібно мати війська. Рухаємося далі. Південніше Куп'янського напрямку у нас є відчайдушний Лиманський напрямок. Чому відчайдушний? Тому що ворог продовжує тут палити страшенно свій ресурс. Щоправда, за останній час на деяких ділянках Лиманського напрямку відносно поспокійнішало. Росіяни не активізовують штурми вже впродовж тривалого часу, ну декілька днів це вже насправді тривало, але не усюди так тихо. Напрямок Тернів все ж таки дуже гарячий, він продовжує бути таким гарячим. Тут і 21-й, 63-й механізовані бригади тримають цей напрямок. На плани окупантів зрозумілі, це якомога глибше відтіснити наші війська або витиснути їх взагалі за межі, за лінію річки Жеребець, ось на цьому напрямку. Саме тому, ну, вони от якраз найбільший тиск чинять в найвужчій точці. Тернах це 3 кілометри приблизно до цієї річки, ну вужче хіба що в Макіївці. Північніше тут, до речі, теж чималий тиск від окупантів є. Так от, у Тернах 63-я бригада вчора показала, як вони зупиняють ворожий наступ. Доволі таке велике, чимале, скажімо так, відео, яке демонструє, як ворожа колона висунулося тут і колона, і піхота, по-різному всяко бувало, але ми бачимо, що окупанти не полишають своїх спроб рухатися на Тернівському, назвімо його так, напрямку. Це, в принципі, можна казати, напрямок лиману. Тиск значний, але, до речі, знизилася кількість ось цих бронетанкових колон, які рушали. Раніше ми від тієї 63-ї бригади бачили відео, як, направду, там чималими такими підрозділами, от як, пригадуєте, нещодавно, кілька днів тому я показував, під Вугледаром ішла бронетанкова колона окупантів, і 72-ю, ну це не під Вугледаром, це між Вугледаром і Мар'їнкою в районі Новомихайлівки було, так от там велика бронетанкова група йшла, і її фактично що зупинили бійці 72-ки. До речі, сьогодні я покажу оновлений формат, або радше інший ракурс цього відео, яке виклали бійці 72-ї бригади вже от буквально таки учора, тієї атаки, що відбувалася 30 січня. Так ось тут під Тернами на Лиманському напрямку раніше так само були відео великих танкових і броньованих колон, коробочок, зараз їх суттєво поменшало, але ті, що висуваються, в меншій кількості, звісно, що бронетехніка висувається зараз, але їх все рівно, ну, достатньо цих атак для того, щоб постійно смикати українську оборону на цих рубежах. Більш того, є такі передумови думати, що навіть або розширення сірої зони, або навіть просування наших військ відбулося на цьому напрямку в режимі контратак і зупинки таких ворожих атак, тому що я зараз продемонструю на мапі Deep State, де конкретно ось цей епізод відео зі знищенням противника і його коробочок відбулося на цьому Тернівському або ж радше Лиманському напрямку. Ну от, власне, ураження ще однієї БМП. Отже, де це все відбувалося, точно геолокацію вам, друзі, демонструю. Це глибше між Ямполівкою та Торським. Ну, від тієї лінії бойового зіткнення, яка нині існує, 2,5 кілометри від меж сірої зони. Це чимало так, насправді, вглиб, саме тому є обґрунтоване припущення вважати, що, можливо, навіть і якесь незначне просування наших військ відбулося, проте я розумію, що ситуація тут вкрай таки, ну, направду, динамічна. Друзі, до динаміки долучення до моєї телеграм-спільноти я вас закликаю. В описі до цього відео є посилання на мій телеграм-канал, або ось так, як ви бачите, пихнемо нижні підкреслення «Ньюс». Долучайтеся, підписуйтеся, поговоримо, поділюся аналітичними якимись думками, та й безпосередньо один з одним поспілкуємося у чаті, щоб звірити
карти. Йдемо далі, південніше Лиманського напрямку. Ну, я не буду зосереджуватись на тих точках, по яких або немає інформації, або немає якихось новин, котрі варто повідомити, або можна повідомити. Спустімося нижче одразу тоді до Бахмуту. Кажуть хлопці, що нарешті стало теплішати там, і трошечки легше дихати стає, не в такій багнюці, холоді і вітрі доводиться воювати з окупантами. Ну, погода стає кращою, звісно, вона стає кращою і для ворога, який буде, очевидь, поновлювати свої атаки на цих рубежах. Зараз і так неймовірно шалено пекельна ситуація, найпекельніша вона на Іванівському напрямку. Тут реально росіяни, от позавчора є дані про те, що проводили штурм з залученням 3 одиниць бронетехніки, 2 з яких було знищено, саме БМП. Але, до речі, попри те, що ось такими атаками тут ідуть, і дуже багато піхоти, жодної позиції в Іванівському, наскільки відомо, не втрачено. Більш того, північніше в Богданівці навіть є такі повідомлення, що були проведені певні контратаки, і в межах сірої зони було відтиснуто в Богданівці, в цьому селі, певні позиції, покращено позиції наших військ. Ну, тобто тут такі динамічна історія відбувається. Південніше, до речі, в Андріївці, на цьому бахмутському напрямку, ось у нас Андріївка, натомість навпаки атакують окупанти. Тобто вони намагаються якомога широко тиснути на лінію фронту, починаючи від Курдюмівки, де у нас 28-ма бригада тримає, продовжуючи Кліщівкою. Проте з Кліщівкою вони тут останнім часом не було таких активних дій, які перемістилися радше ближче до Іванівського. Хромове теж менш активне, ніж Іванівське, але так само доволі такі серйозні тут бої відбуваються. Ну і Богданівкою завершується ось такий відтинок Бахмутського фронту. Тут найбільш інтенсивно. Звісно, можна вважати частково бахмутським те, що на півночі, де Роздолівка, Веселе. Між іншим, я бачив, деякі пабліки повідомляли, що Веселе буцімто звільнене. Ну, я не можу підтвердити цієї інформації про звільнення Веселого. Я вже навіть позавчора, здається, розповідав про те, що от ті осінтерські зведення, які звільняють, так би мовити, Веселе, роблять висновки на основі відео, яке було знято набагато раніше, тобто ще до втрати цього села нашими захисниками. Тому навряд чи Веселе звільнене. Так, південніше, тобто в Авдіївці. Ну, тут стабільно складна ситуація, стабільно без якихось значних просувань. Просування у противника є хіба що в напрямку Первомайського. От в цю сторону, в цей бік, окупанти таки, направду, мають усі часткові просування. Та й, зрештою, як ви можете побачити об'єктивно з мапи Діпстейт, ніде немає змін на мапі, хіба що невеличкого шматочка в районі Царської Охоти на південному сході від Авдіївки. Навіть не від Авдіївки, а самої Авдіївки. Зеніт, позиція, колишня позиція ППО українських військ близько Донецького аеропорту. Зараз це великий опорник ЗСУ на Авдіївському напрямку. Ось тут Зеніт. Зеніт тримається. Зеніт стоїть і не дозволяє окупантам пролазити далі, тому що фактично відкриття ось цього напрямку, воно так само відкриє, зрештою, і більш зручний прохід подальший вздовж дороги до мікрорайону із багатоповерхівками у Авдіївці, де, я вже неодноразово казав, росіяни можуть застосувати РЕП, просто поставити його на багатоповерхівки. Зрештою, так, як є, вони зараз зробили з окупованим Бахмутом на багатоповерхівки, поставили потужні засоби радіоелектронної боротьби. І не дивно, що ми зараз не спостерігаємо якби відеоударів в самому Бахмуті або навіть за Бахмутом, тому що там дуже серйозно працюють РЕБи противника. Ось така от історія. Тому не можна в жодному випадку допустити встановлення таких РЕБів на території Авдіївки. Ще південніше напрямок Новомихайлівки. Почнімо якраз таки із цього відео південніше Новомихайлівки, яке було знято. Бійці 72-ї механізованої бригади, вони, відбуваючи наступ 30 січня, там велике відео було відбитого бронештурму,
я от зараз його іще раз, точніше не це відео, а з іншого ракурсу, як я вже говорив, я це відео вам продемонструю, друзі. Отже, що ми можемо спостерігати? Ну, направду, масштаб колони нічогенький такий, правда ж, є за що схопитися, так би мовити, тут нашим бійцям, і от вони, власне, схопилися добряче тут за окупантів і луплять їх щосили. Власне, в цій конкретній атаці було знищено 11 одиниць бронетехніки. Просто це інший ракурс. Я повторюся, це інший ракурс. Деякі спільноти, я бачив, що вони повідомляли, мовляв, що це от новий штурм, і окупанти такі тупі, що пішли і ще раз по цій відкритій дорозі відкритими колонами. Ні, я розумію, що це просто інший ракурс тієї попередньої атаки. Але цей ракурс дає якраз таки дуже гарну картинку усвідомлення того, як покришили тут окупантів, просто їх на ходу, на марші, ці всі коробочки, так і потріскали наші бійці. Ну, потріскали. Дуже комфортно і легко звучить, напевно, сказати мені, перебуваючи ось тут і говорячи про дії наших захисників на передовій. Все це південні рубежі Новомихайлівки, а дещо північніше на Мар'їнському напрямку. Давайте я спершу таку дам характеристику цього Мар'їнсько-Новомихайлівського напрямку. Що в нас тут зараз відбувається? Противник різко активізував свою бойову роботу між Георгіївкою та Красногорівкою. От ви бачите, скільки тут стрілочок, як напрямків удару на мапі Deep State з'явилося. Їх, направду, побільшало. Так от, на цьому відтинку вони зараз активізували свої наступальні дії в силу того, що не можуть досягнути нічого в побіді. В побіді взагалі не рухається фронт. На саму Георгіївку теж просувань немає, як і південніше Новомихайлівки. Отут відгребли, тому постійно ворог смикає нашу оборону. За останніми трендами, головний напрямок удару на Мар'їнському напрямку змінився. Ну, це за буквально такі 1-2 дні. І ворог обстрілює тут і тилові міста, на жаль, вони зазнають чималого ураження зазнають, до речі, тилові міста і в районі ось цього Новомихайлівського напрямку. Зокрема, найбільше страждають Костянтинівка, ну, це не міста, це села, так, Костянтинівка, Парасковіївка, от вони найбільше страждають. З якою метою це все робиться? Для того, щоб не допустити стале постачання боєкомплекту, всього необхідного, до самої Новомихайлівки. Так би мовити, блокувати Новомихайлівку, зробити непроїзною і непідступною проїзд до неї. Ну, от, власне, саме через це ворог завдає ось цих ударів по Костянтинівці та Парасковіївці своїми максимально можливими засобами вогневого ураження. Ну і на сам кінець, по огляду Мар'їнського напрямку, ще продемонструю відео від 46-ї окремої аеромобільної бригади, які ось тут якраз на тому напрямку, де активно ворог розгортає свої спроби наступу між Георгіївкою та Красногорівкою, про що я розповідав. Отже, тут бійці 46-ї аеромобільної бригади, вони показали, як відбили ворожий наступ. Зокрема, два танки було уражено у ході цього відбиття. Ні, це БМП, так, була уражена, і ще щось. Отже, одна БМП горить. Хоч як вони, до речі, там білим камуфляжем не прикривалися, але дрони, ну і ось тут танк вже, так, його знищують бійці, вибух видно, дві об'єктивні камери контролю з тепловізійним, в тому числі, можливостями показують, як працює 46-та окрема аеромобільна бригада на Мар'їнському напрямку. Взагалі у нас такий Мар'їнський напрямок дещо десантний, що так можна висловитись. Це складна, але, знову ж таки, контрольована в усіх фактично ділянках фронту ситуація на Мар'їнському напрямку. Ну, а завершу я оглядом, та навіть не оглядом, оглядати тут нічого не будемо по Кринківському напрямку, хоча, до речі, Deep State за останні дні змінили ось цю карту на користь росіян, і про цю зміну на мапі я розповідав дещо раніше. Втім, з іншого боку, чесно кажучи, біс його знає, що тут відбувається у Кринках, тому що російські воєнкори, вони публікують інформацію про те, що гвалт, страх божий, нас женуть, і хахли продвігаються на запад. Тобто вони якраз таки, маю на увазі російські воєнкори, вони зазначають, що ось сюди
бік розширення плацдарму просуваються наші війська. В мене теж була інформація, які у Діпів, про те, що навпаки звужується наш плацдарм. Хоча я зустрічав і інші оцінки, правдивої точної інформації ніхто не дасть, але будьмо відверті, чи буде ось це розширення там 100 метрів, 200 метрів, воно суттєвої ролі не грає. Важливим є те, що цей тактичний плацдарм тримається. Хоча, звісно, що потрібно пам'ятати, він тримається за рахунок жертовності тих наших бійців, які проводять там дії. Так, дуже круто працюють і Птахи Мадяра, і інші дронарі на цих напрямках. Вони, по суті, забезпечують в основному ось цю дронарську в якійсь мірі операцію, яка, я чітко переконаний, війде згодом у підручники з бойового мистецтва, з військового мистецтва, воєнного мистецтва, але не без втрат у наших військ, хоча якими б не були великими втрати ворога. На тому поставимо крапку, друзі. Дякую вам за увагу. Як ви бачите, фронт суттєво не рухається за останній час, але відбуваються певні події і в тилу, і, вочевидь, відбуваються постійні прильоти щоночі. На жаль, як по нас, це було за останні дні, за останній тиждень, не супер якось так значно, але ну все рівно шкоду всі російські ці прильоти вони завдають. Ну і по них так само відбуваються прильоти. Ось маємо, як то кажуть, те, що маємо. Поставте, будь ласка, свої вподобайки, це те, що маєте ви. Підпишіться на Фабрику новин, ставайте нашими спонсорами і пишіть коментарі. Дякую вам за увагу, мене звати Василь Пихньо, все добре і до нових зустрічей.